А отут проживають сусіди, котрі горіли, котрі вже не перший раз вони вже горять. І оце ми боїмося тут. Жить. Страху згоріти живцем жителька Байдаківського мікрорайону Оксана живе понад 7 років. Її сусід вчиняє пожежі. Жінка скаржиться, чоловік пиячить та палить в квартирі. Тож всі 6 сусідських осель наражає на небезпеку. Кілька днів тому знов ледь не згоріли. О 5 годині вечора в нас знову пожежа. Чоловік приїхав з роботи, знову пожежа, визвали поліцію. Ми вже своїми силами ліквідували, так сказати, пожежа не розрослася до такого масштабу. Знову сусід п'яний, знову посиденьки. Люди викликали поліцію. На місці події працівниками групи з протидії домашнього насильства було встановлено, що в результаті вживання спиртних напоїв чоловік заснув та від недопалку сталося задимлення в приміщенні будинку. Працівники поліції вивели чоловіка з будинку та передали працівникам швидкої медичної допомоги. З лікарні Палій втік, але додому так і не повернувся. Спочатку року це вже друга пожежа. У січні ледь не згоріли всім будинком, викликали рятувальників. О 2-й годині ночі ми прокинулися з чоловіком і побачили, що приїхали вже пожежники, і диму було, звісно, дуже-дуже задимленість була. І в нас було диму багато, воно полом пішло. Тоді всі вижили просто божим чудом і провидінням, що всі вижили. Ну, хата була знищена вщент. Пияка так і живе, як на згарищі. Обвуглені шибки і без комунікації. А от виселити небезпечного сусіда люди не можуть. Правоохоронці лише поставили чоловіка на облік. На даний час чоловік перебуває на обліку та з ним проводиться профілактична робота з метою недопущення з його боку порушень громадського порядку та щодо дотримання ним правил протипожежної безпеки. Затримати та заарештувати його зможуть лише, якщо сусід скоїть реальний злочин. Оксана та її родина жертвами необачності чоловіка стати бояться. Тому планують найближчим часом змінити житло. Ми не хочемо, щоб він повертався сюди, тому що, по-перше, квартира вже не жила, там немає ні світла, ні опалення, топить у них немає чим, він не працює ніде, ворують. Ми тут неможливо жити. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.